не з двора звіще, не здажа, і не здажа. Стає пшичини, зродились ми ще без справи і помжемо без рутини. Хоч би ж ми учнями були найтемпшими, в школі свята не бенжено репетовать, жадної зими, ані лата. Жаден день ще не повтужим, нема двох подобних ноцей, двох тих самих поцілунків. Двох єднаких спойжень в очі. Вчора й кеди твоє ім'я хтось вимовив пши мені гвозно. Так мі било, якби ружа пшез отварта впадла окна. Діщ, киди єсте ж ми разом, одвручи вам пташку щане. Ружа, як вигляда ружа, чи то квята, може камінь, чому ти ще злагоджено з непотребним меччю шлінкем? Єсте ж, а він смусиш мініч. Мініш, а він стоє спенькне, усміхненчі, сповоб'єнчі. Спробуємо шукати згоди, хоч ружніми ще от щебе, як дві кроплі чистої води.